якщо можна, скажіть нам пару слів, що, власне, тут відбувається, тут на фоні. Отже, вже? Ні, вже. Жителі села Спас перекрили дорогу, тому що вчора була перекрита дорога в Мешині, і весь транспорт, який рухався тим напрямком, поїхав сюди. І вирішили підключитись до цієї акції, тому що дорога аварійна, дорога, яка не дозволяє рухатись абсолютно. Ремонту не було вже 2 роки. Перед тим був ямковий ремонт, який, як всім нам відомо, живе місяць-два, можливо, три. От, і, власне, зібрались, перекрили дорогу, зараз пропускаємо, машини під'їздять, годину стоїть машина, даємо, пишемо, о котрій годині машина заїхала, годину стоїть, чи через годину пропускаємо по машині. Але в планах, якщо ніякого не буде, ніякої реакції, на цю акцію плануємо закривати плотно і без в'їзду абсолютно повністю. До якоїсь реакції, не знаю, або коли почне техніка з'їжджатися, або приїде відповідальна людина, скаже точні дати, коли і як почнеться якась робота з тим. Власне, показує практика, що поки не почне приїжджати техніка, то розходитися, так що от іменно. Ми вас підтримуємо. Дякую. Зня, добре. Ось із моря приїхало 70 там. Ну, там у Майдані асфальт, а ми не знаємо. Бітум в Єгипті, так. А ми там чортів тих взяли, що смолу вирятимо. А ми відкриваємо. Міняється, одні приходять, другі йдуть і тримають цілий день.